Що ж, ще раз доброго дня всім. Я радий вітати всіх шанувальників кіберспорту на нашій трансляції. Ми продовжуємо дивитися за матчами регіональних відбіркових у місті Чернігів до першого в Україні кіберспортивного чемпіонату. І нас зараз чекає можливо дня, тому що два фаворити цих відбіркових, команда Turbo Gaming і команда Friends, нарешті зустрілися у фіналі верхньої сітки. Будемо дивитися, як вони зіграють. Для вас за мікрофоном сьогодні працюють Богдана Елніс Заверуха та Влад Юб Оніщенко. Влад, тобі слово. Так, ну що, я з тобою. Ми бачимо, що це дуже класний буде матч. Я вже бачу, що Нюкса Дровку забанили у нас Turbo Gaming, хоча ми бачили катку, що вони на Дровці дуже гарно відіграли. Так, ну вони її в бан викинули і зараз забирають Фуріона, і відповідь від Френдс це у нас Санд Кінг та Снага Сірена. І ми ще її не бачили на цій кваліфікації. Що скажеш? Так, для нас дебют цього героя. Подивимось. Я так розумію, це буде Нага Керрі. Нага Керрі, яка у нас відкривається на другий пік. І як на мене, вона тут не дуже заходить проти Фуріона, але тим не менш побачимо, як вона зіграє. Це герой, який може в спліт-пуш, який може суперничати з Профетом в цьому протистоянні. Тут з'являється Дизраптор. Дизраптор це просто з позиції того був взяти цей герой, щоб не дати його команді Френдс, тому що зв'язка Нага Сайрен плюс Дизраптор це майже 100-відсотковий статік шторм у п'яти, на п'ятьох героїв. Тому от вони його забирають собі. Ну, непоганий, до речі, сапорт, навіть просто так, а от тим паче в зв'язці з Фуріоном він може багато чого натворити по мапі. Зараз я гадаю, що Turbo Gaming все ж таки хотіли нав'язати свою гру, якусь активну гру, і френси повинні дотерпіти до свого. Ну, поки що я бачу, ще в нас не піки тільки 2-4 героя ми бачимо. Але що френси? Френси, ти бачиш, все ж таки не беруть вже будь-яку течку. Серйозно грають. Так, вони дійсно зрозуміли, що перед ними достойні супротивники, тому от Осталось 10 секунд. хлопці зосередились і беруть таких же Осталось 5 героїв секунд. серйозних. Це тобі не Текіс, це реально метові Санд Кінги Нага. Так, і я бачу, що Turbo Gaming проти Ember Spirit не вміють чи не хочуть грати. Знову в бані. На четвертий пік вони, на четвертий бан вони завжди банять Ember Spirit. Так, ну неприємний для їх плейстайлу цей герой, тому вони просто від нього позбавляються. Власне, на те ці бани і існують. Там Бетрайдер в нас забанений від команди Turbo Gaming. Як ти гадаєш, чому саме Бетрайдер? Я гадаю, що все ж таки Бетрайдера, можливо, хотіли взяти на четверту позицію, а Бетрайдер міг би і цього Фуріона, і Дизраптора, і Рубіка в соло задавити, ну, цю лінію і виграти її. І гарний бан, я гадаю, від Turbo Gaming. Вони ще добирають Рубіка, і Бетрайдер в бані не зря. Так. Реально, Бетрайдер це один з тих героїв, для яких Фуріон просто корм, тому що він не відчуває спротив, він просто злітає в повітря і спалює цього Фуріона. От там моментально відповідають на енігму в нас Рубіком, Джакіро і Медуза. Медуза з'являється для Turbo Gaming, от той самий хардкері, який буде в нас протистояти, я так розумію, Назі. Подивимось, як впораються ці дві амфібії, чи хто це в нас? Дві наги, одна сирена, друга. Осталось Так. 10 секунд. Як вони будуть між собою ділити цю Осталось мапу? 5 І хто секунд. все ж таки вийде тріумфатором з цього протистояння? Знаєш, мені подобається енігма в піці Френдс. Дуже гарно зараз виглядає. У них сильна комбінація
Бідного Сирену тут і Блек Холіс, Ан Кінг може розкастуватися, Джакірос свою поляну положить вогняну. І Так, там... Мені подобається Френдс оф, а зараз Турбо Геймінг можуть і програти свій пік, ну цю стадію піки бани. Ну, подивимось, дійсно, поки що дуже загрозливо виглядає пік Френдс, там вони позбавляються від темпларки, очевидно, не вистачає лише двох героїв мід, обидвом командам, і це Пангольєр. Пангольєр, і от це питання, куди цей Пангольєр відправиться, тому що, як на мене, це може бути і Пангольєр в мід, і Пангольєр в ізілейн, і, можливо, навіть Пангольєр в офлейн. Подивимось, подивимось, куди цей Пангалін в нас відправиться. Я щось не розумію. Рубіка вони все ж таки хочуть виставити на мідову лінію, тому що я гадаю, що Пангальєр як керрі-герой, він не дуже гарний в цій ситуації. Ну, подивимось зараз, як вони їх розставлять. Мавп'ячий король з'являється на останній пік від команди Friends. І от ти знаєш, взагалі мене не вразив зараз пік Turbo Gaming. В них виходять таких 4 сапорти плюс Медуза. Так, і я згоден з тобою. Зараз мені дуже подобається команда Friends і їх піки на цей момент, але ми знаємо, що Turbo Gaming грають дуже впевнено і все буде від них. Ну так, дійсно, у них ця мапа в їх руках. Пік на виконання, подивимось, що вони зможуть зробити. В нас стартує та сама зустріч, яку ми чекали весь ранок, той самий матч дня, можливо. Зараз подивимось, все ж таки, ти також ставиш на Френдс, так? Так, так, я вибираю Френдс, мені дуже зараз вони подобаються, імпонують. І що, ми ж все ж таки побачили, що у нас всі тут грають на Титанах, і декілька героїв у нас є божество, так? Так, ну в Turbo Gaming, я тобі зараз скажу, в Turbo Gaming в них Адруш, це... Герой в них, зараз скажемо, на який. Так, зараз у нас заставки пройдуть і побачимо. Так, про кого ти говорив? Який герой у нас? А, зараз, хвилиночку. Ну що, розпочинається у нас знову варти. Виставляють на мідову лінію у нас. Дізраптор вже біжить сюди. Так, стандартний варт. І зараз вони ставлять на одне місце цей варт. Зараз тобі скажу. От у нас гравець на... Так, а на якій ж це ти позиції? От, у нас Дізраптор має ранг Divine 7 і... П'ята позиція у нього. Так, герой підтримки п'ятої позиції, у нас має Divine 7 і ще у нас хлопець на... так розумію, на Пангольєрі в нас має Divine 5, здається, якщо я не помиляюся. От, це єдині такі два аккаунти, яких у нас є... так би мовити, звання. Подивимось у нас, як стоять лінії. Це Фуріон з Дізраптором в ізі лінії проти МК та Сент Кінга. Цікаво, у нас... Там, до речі, у нас бійка зверху відбувається. Таке Рубік, не йому вдається забрати руну. Йому накидають дуже боляче Джакіру разом з Нагою. Там ще один буде Дуал Брес, але його відпускають просто. І як тобі все-таки керрі-герой у нас це буде Фуріон? Цікаво. Так, дійсно цікаво. Давно я не бачив взагалі Фуріона на керрі. Пангольєр у нас буде офлейн тут разом з Рубіком стояти. Мені цікаво, як буде стояти в нас Медуза. До речі, це все ж таки МК Мід. Це мені просто здалося, що він там пішов з СК в офлінію. І тут буде непереливки МК. Там він буде утримувати змійки і буде страждати. Там
пробили трошечки в нас Джакіро. До речі, у нас лісна енігма, я так розумію, як його зараз практикують на професіональній сцені, і в соло буде стояти Сент Кінг. Ну, в принципі, йому не важко це робити. Він собі вкачав пісочок, він собі стоїть, що зараз його напрягають, він натискає ТП. Так, він просто тепешиться на вежу, але він багато здоров'я втратив, і він там залетіли змійка по МК, він собі втратив одразу, хіба що на четверть здоров'я. Фласка в нього є. Так, в Фласка нього є є. фласка. Так, зараз ще у нас енігма забирає собі. Так, вона колечка вже несе собі чи ні? Вона передасть його МК, і МК буде мати ще реген гарний на своїй лінії. Я гадаю, вони заабузять цю Так, а фіфку от з я не продовж. впевнений, що якраз він МК передасть. Я думаю, що він Сент Кінгу дасть, тому що от Сент Кінг йому важко стояти. Так, ну подивимось, кому він віддасть, все ж таки, так. Так, іде він до. Так, передає все ж таки Сант Кінгу Рінг оф Хелс. І вже приємніше стояти на цій лінії. Сант Кінг і зразу же виходить на Дізраптора, щоб не почував себе тут гарно на лінії. Так, ну бачимо, що поки що все комфортно у Наги. Нага має 10 на 6, і так само і сестра Медуза має 9 на 3. Поки що кори обох команд себе більш ніж комфортно відчувають. Чому я акцентував увагу саме на цих двох героях? Тому що, як я вже і казав, саме між ними буде точитися основне протистояння на цій мапі. Тому Так, от а ти саме до бачиш, них. що вони всі рівно йдуть. І офлейн, і мідова лінія, всі нос у нос. Так, ну вони поки що нас не особливо так агресують, тому вони не мають якоїсь переваги особливої. Тут у нас виходить МК з рунами ілюзій, кудись їх він відправив просто. Ти бачиш, Так. Фуріон не дає зовсім кріпів Сенткінгу, все добиває. Ну так, от в чому проблема Ценкінгу? Зараз там ще Сентряк стоїть, він собі отримає на горіх, він зараз може. Та ні, він з'їв таки Сентряк, але також впав Сентряк і його власний, тому зараз ще один Сентрівард від Дізраптора, який він собі принесе, і загине в нас Сент Кінг. Але поки що живе, поки що тримається. Там Сандерстрайк по пану Сент Кінгу і смерть. Він трошечки не розрахував, першу кров собі забирає пан Дізраптор. Ну, Фуріону приємніше було забрати все ж таки першу Ну так, кров. звичайно, але вийшло як вийшло. Там Нага буде грати без Редіанса, Нага буде грати через ПТ Дифуза. І це має сенс, якщо ну, в грі проти Медузи, це, як на мене, єдиний правильний білд. Подивимось, як вона його реалізує. Там же їй щось несе кур'єр, це дві рейсбенди. До речі, ми за. Опа, там загинув Дізра. Ага, Дізраптор просто пішов, віддався від вишку, тому що в нього від вишки в нього не було ХП, не було мани, і він так вирішив швидко повернутися до себе на лінію, буде допомагати в нас Фуріону. Там, до речі, Сент Кінг знову стоїть в пісочку. Не приніс Дізраптор в центрі, він вирішив принести дасти. В цьому є сенс. Там 5-та хвилина зараз. Підуть руни Так, забирати. вже біжить контролює цю руну, за ним троль побіг. Що троль хоче? Я бачу, регенерація ще руна є, і ну, я так розумію. Ні, три руни все ж таки забирає Turbo Gaming у нас. Так, от вони вже нам демонстрували, що вони чудово вміють контролювати баунті руни. Це один з тих показників, який в них на вищому рівні. Там просів трошки Рубік, я бачу. Видно, там була вся ж бійка за ці баунті руни. 32 на 7 у Наги. Наги дуже комфортно почуває на цій мапі. І це буде реально страшна Нага на цій карті. Подивимось. Цьому протистоянні, так. І що, 25-23 у нас іде Фуріон.
за Крипстатами зараз. І на мідовій лінії я бачу, що заначка є у Медузи, там варди лежать між у лісі в неї. Ну так, це і скинули кур'єром, вона потім підбере собі і встановить. А от в чому плюс Медузи, коли ти граєш за сторону Radiant, ти маєш собі, от придбала собі Queen Blade, можеш виробити оцей ліс і спокійнісінько вифармлювати і лісовий спаун, не відходячи від лінії, тобто не запушуючи її сильно. Там, до речі, МК перетягується на топ, зараз буде когось забирати, тут накидує він Jungle Mastery по Рубіку, Рубік його відкинув, але в нього ще тільки перший рівень телекінез, закинув Рубік, ще й підставляється Пангольєр, даблкіл просто на золотому блюдці підніс Пангольєр тільки що даблкіл пану МК, і він в принципі не проти, він тільки що зірвав плюс-мінус там 300 монет за цю ротацію, його це більш ніж влаштовує, я думаю, там знову бити Дізраптор, очевидно, вони знову намагалися щось вдіяти проти Сендкінга, але Сендкінг, він як бункер на цій лінії, він стоїть, його неможливо прогнати. Тут ще й прийшла Енігма, Енігма домінатором вже. Енігма зараз буде пушити у нас цим тролем. Кають вона і Далонів, там просто зараз буде страх людський творитися. Хоча ні, вони вирішили трошечки зараз не агресувати, не форсувати події і просто відійти. Там знову загинув Дізраптор, знову він віддався від Т1 вежу. Ну окей, він абузить цю фішку про сцени. Чому ні, якщо його за це не карають? Знаєш, мені здається, якщо МК зараз все ж таки набере силу свою, він, ну, і лейтовий герой, але на мідгеймі він дуже себе гарно розкриває. І якщо він зараз темп набере, він вже двох вбив, ганганув, і вже і Медуза проти нього не так гарно стоїть. І якщо він зараз поведе свою команду вперед, то у френців є всі шанси перемогти. Зараз і нижню лінію у нас підпушують. Як гадаєш? Ну, ти знаєш, я поки що реально з тобою згоден, тому що от у Френці є всі шанси з цією Медузою, з цією Нагою, яка вже має ПТ, вже має дві рейсбенди і буде виходити в дифуза потім Манту, вона заріже цю Медузу, я не думаю, що Пангольєр, чи Фуріон, чи Дізраптор допоможуть. Якось врятують свою Медузу, от Нага може цю гру засолити. Хоча це залежить від особистого виконання гравця на цьому герої. Подивимось. От це буде однозначно дуже цікава мапа. Ну, мені не дуже подобається все ж таки Фуріон. Фуріон на кері, ну, поки що я його не бачу. Його і на п'ятірку беруть, на четвірку. Там підчепили нас Фуріона, а сітка під коп, там ще й поляна, йому на голову, ні, все ж таки живе, там прилетів Дізраптор, трошки підсейвив свого кора, полетів на базу Фуріон, зараз зі свого ТП повернеться. А там Нігма вже починає свої чорні справи мутити, вже починає пушити лінію. Там прилетів Фуріон, закриваюся проти Енігму. Thunder Strike по Енігмі, закривають Kinetic Field. Там кастовується в нас Сент Кінг, його повертають просто. Гине Фуріон, гине Дізраптор. Це і МК, МК ще. МК ще на міді вбиває соло, в соло вбиває у нас Медузу. Це 3 кіла на всіх лініях. Френці молодці. Вони захоплюють перевагу на цій мапі. 1-7. Вони зараз просто по всіх лініях давлять своїх опонентів. Подивимось, там ми не забуваємо, весь цей час фармить собі Нага. Її ніхто не заважає. Весь цей час. А Пангольєр не може. Не може нічого їй зробити. Він має джевелін, але проти Наги він нічого не робить на цій лінії. І відходить в ліс, а в лісу стоїть Медуза фармить. Ну, де йому брати, левел чи гроші? Так, зовсім не зрозуміло. Хоча в нього там вже є джевелін, там скоро буде Arcane Boots. Можливо, щось в нього і з'явить. Все ще немає 6-го рівня, там Медуза 8-го, він 5-го, ну це програний офлейн однозначно. Там Медуза, ой боже, МК загинув,
гарна ротація двох сапортів, допомогли вони Медузі, хоча там фраг, там навіть 4 герої стягнулися, бо фраг забрав Nature's Profit, тут вже 4 герої стягнулися, Медузі від цього не сильно, не сильно якийсь профіт є взагалі. Там, до речі, МК грає через барабани, я вже давно не бачив, щоб йому брали барабани. Бачив через Косейбур, а от через барабани я цього героя не бачу. Ну, подивимось, подивимось. В принципі, всі інші кори, окрім Наги і Медузи, на цій мапі виконують роль супортів. Це, як кажуть, сапорт другої позиції. Чи сапорт там першої позиції, залежно від того, де він там стоїть. Все, так, що їм необхідно. Бачиш, Фуріон що бере? Він бере ті айтеми, що її, ну... П'ятірка, він взяв собі. Там вихід на СК, просвітили його, піднімають телекінез, дуже більше залітає ульта Фуріона, він все ще живе, підкопує він Дізраптора, його глімсують звідси, там ще й стрибає сюди МК, МК зараз неможливо забере. Так, він забирає Дізраптора, погоні за Рубіком, зараз добере також другого саппорта, можливо зараз навіть вб'є він Фуріона, ні, Фуріон звідси йде геть. Помстився МК, вчасно прийшов, там ще й... Пенгольєр зверху намагався ультанути, але ні. Відпускає він з миром Енігму, Енігма йде геть. Як 70... ми з тобою говорили, що МК зараз набирає, він по всім лініям переміщається, і ну, Фуріона я знову не бачу на керрі герої. Він збирає ну, саппорт айтеми, він бере собі Володимир і все. І що ти будеш робити з цим Володимиром? Ну, я так зрозумів, що це взагалі Фуріона... Лейнер просто його поставили в ізі лінію, а от якраз Пангольєр виконує оту функцію керрі. Хоча, коли в твого керрі Аркейн Бутс Джевелін на 10, то ти задумався з приводу того, а взагалі чи є в тебе керрі в цій команді, окрім Медузи. Так, згоден з тобою. МК вже бере барабани на активну гру, вони всі надіються. І що, а МК? Так, МК чогось... Ні, він хотів напасти, але не дочекався. До речі, він собі теж виходить в дифуз. Це вже буде два дифузового блейда на команду. Нага собі взяла зараз Яшу. Зараз її скоро вона вже принесеться. Потім буде виходити в дифуз. А от МК вже має собі барабани і от скоро придбає дифуза. І... Тоді Назі буде не переливки в бійці, тому що Медузі, прошу пробачення, як я їх путаю весь час. Медузі буде не переливки, в неї все ще ПТ, три рейсбенди і от-от з'явиться Яша, але, так розумію, це все, що вона собі винесла з центрального коридору, цього вкрай мало, на жаль, для героя, який повинен в соло витягнути цю гру. Там стягуться в нас герої команди Friends донизу, будуть пушити Т2, Ейделони, Кріпс Домінатора, закриває Nature's Profit в спрути Сент-Кінга, але там кладеться просто поляна, і звідси тікають геть гравці команди Friends, вони відступили там. Поки що все спокійно. Ти бачиш, що тут всі залишилися. Закривають спроти, підкоп пішов, ставить свою ультитидодібність МК, дає палку по трьох героях, дуже боляче всім трьом. Гравцям команди Turbo Gaming загинув Рубік тут. АСПС чудовий по Nature's Profit, Макропіра також вдала. Підкопують, забирають Nature's Profit, а там вежа весь час б'є Джакіро. Джакіро виживає, в нього там гарний показник броні, тому він може танкувати. В нього три броні, як на мене, непогано. Такий темп мені подобається. Дуже напрягають зараз френси своїх суперників. Вони йдуть, і я гадаю, зараз потрібно, що там, Нага ще і топову лінію спушить, часто ще і мідову лінію МК з компанією демонтує. І що робити зараз? Потрібно давати фарм Медузі? Тільки їй? Ну, а в принципі, на мапі вистачає фарму тільки Медузі, тому що дуже маленьку територію контролюють у нас гравці Turbo Gaming, там весь основний їх ліс захопили вже гравці Friends, і ось лише цей трикутник може собі фармити Медуза без загрози для її життя, а там ще й Пангольєр їй намагається допомогти фармити, тому що йому щось треба, він має Net Worth 3700, він має менше, ніж Ені. Там він має навіть менше, ніж Фуріон, 4600, ну це зовсім
зовсім абсурдно, як на мене. 7 тисяч переваги за командою Friends. Вони більш ніж впевнено домінують на цій мапі, і поки що немає ніяких ознак того, що Turbo Gaming якось в цю гру повернуться, тому що Медуза поки що не може, навіть не схожа на того героя, який в соло камбекне. Що в нас там має собі? Не потрібно, якщо зараз в темпі команда Friends зупиниться... Там вихід на Фуріона, накидує Jungle Master, і стан зараз його з трьох ударів здогризе пан МК, Айспес не точно, відміняють там ТП, прилетіло сюди, боже, якийсь довгий там ТП, ще один ТП відмінили. Просто на нозі звідси втік Nature's Profit, повисло йому, пощастило, тому що там не втрапив Джакіро Айспес, і йому вдалося втекти. 15 хвилина, зараз потрібно контролювати руни, і ну, все ж таки Медуза фармить свої, якщо зараз в темпі не задавлять Френці, то є, маленький шанс є. Так що інтрига залишається в цій карті. Ти намагаєшся цей хайп, щоб інтрига залишалася, але я бачу на МК, який вже собі майже придбав дифуз, на Нагу, яка вже собі придбала дифуз, на Енігму з Мекою, і ну, просто не витягнеться Медуза. В неї все ще немає манти, її просто всю ману за секунду спалять, і вона загине. Єдиний... Ну що, згоден. Френди круті. Єдиний варіант... Єдина та соломинка рятівна команди Turbo Gaming, вона, на жаль, зараз з кожною хвилиною все тонше і тонше, і скоро просто зникне. Вихід в смоках... Три герої команди Turbo Gaming виходять, але вони тут нікого не знайдуть. Команда вся в їх лісах. Так, вони тут просто прогулюються. Ну, можливо, навіть Vision становлять, але не взяли з собою Vision, а просто гуляють по ворожому лісу. А Friends тим часом вифармлюють їх ліс. Другий дифуз вже з'явився у МК. Ну все, це... Кінцева зупинка для команди Turbo Gaming на цій мапі з двома дифузами, ну... Окей, манта з'явилася, можливо, я поки що поспішив. Там Static Storm ставиться на Медузу, покотився пан Гольєр, дуже боляче Назі, Нага. Нага натискає сон, там котиться пан Гольєр, зараз теж засне, вже прилетіли всі герої, будемо дивитися. Накладає поляну та Макрапіра, зараз буде Black Hole, тим паче зараз повернули... Ні, не буде Black Hole, там просто загинув Фуріон, загинув нас Дізраптор. Нас женуть пана Пангольєра, він зараз відстепешиться. Так, мінус 2 в ульту Наги. Це при тому, що витратив Дізраптор свій Static Storm, витратив Пангольєр свою ультимативну здібність. Просто вони нікого не змогли забрати. А ти бачив, МК в цей момент відпочивав на дереві, говорить, що команда виїздить. Без мене справитись. Так, ну він вирішив навіть не втручатись в цю бійку. Він сказав, хлопці, це буде зовсім не по шансах, тому давайте ви якось самі. Падає Т2. Так, ну, 11 тисяч, це вже перевага, і в нас Рошан стоїть. Ну, Фуріон щось спушив, так, але спліт-пуш в цій ситуації, ну... Можливо, зараз його спіймають. Там, до речі, є блінк? Ні, немає блінка. У Енігми бігає, там в нього залишається 700 монет йому до... Там підкопав когось з Endkinning. Дізраптора спіймали, вбили, він вийшов. Насмілився вийти до свого додаткового лісу і отримав на горіхи. Показали гравці Friends, що тепер це їх територія, ви тепер тут фармити не будете, хлопці. Шукайте собі де-інде той фарм, і Медуза... В принципі, його собі знайшла там. Фармить внизу. Ну, Фуріон вже на топі. Він спліт-пуше, але і нижню лінію, ні, нижню лінію вони не заберуть, а верх все ж таки Фуріон забирає. Так, і в нас тут чатику люди відмітили, що команда Turbo Gaming взяла пік на реалізацію і його не реалізує.
Дійсно дуже влучне зауваження, тому що поки що в них нічого не вдається, поки що не бачимо жодної реалізації їх ультимативних здібностей. Там підкопали Рубіка, підчепили його. Dual Brass, Ice Pad, мінус Рубік, мінус Т2. І спокійно можна заходити на Т3. Блекхола я ще не разу не бачив, але якщо все ж таки він буде, то це все. Можна прописувати ГГ, якщо він буде влучно. Так, я думаю, він навіть не потрібен тут. Це Енігма, яка грає через аури. Блекхол — це, знаєш, варіант Б. Тут кладеться в нас Midnight Pulse під ноги Назі, щоб їй не заважали пушити. Там прикликав троль. Ще й скелетиків, падає в нас Т3, зараз вона впаде. Падає на 19-й хвилині Т3 у команди Turbo Gaming. ГМК поклав поляну, підкопали в нас Мангольєра, вбили його, гарний ультимейт від Дизраптора. Тут нема шкоди, просто нікого не вбивають. Ну зараз впадуть, ще й сон натискається. О, зараз буде Блекхол. Але там Дизраптор, він зараз його зіб'є. Блекхол пішов, зараз його моментально повернуть. Ні, Дизраптор, а що ж ти... У нього мани немає. Мани немає у нього. Я б коли побачив, як кастується сон, я б вже біг на базу, купляв собі манго, там під дифузами підчепили Дизраптор, зарядив він Джингу Мастері і загинув. Падає в нас центральна лінія, підкопав Сандкін, підкопав в нас Медузу, натискає вона манту, підмінить пульсом, отримав на сітку, там вкотився Ролінксандр від Пангольєра, дуже боляче Медузі, він отримає Dual Brass. Пангольєр намагається добити в нас Нагу. Отримав Пангольєр дифуз, живе Нага, там гарний айспес. Гине також пан Енігма, і це єдина смерть від команди Friends. 4 тисячі переваги, вони не забрали, до речі, жодного бараку, забрали всього лиш Тер-3 вежу. Теж непогано. Так, 14 тисяч у них переваги, але на мідовій лінії, ну так, вони загралися. Трішки могли спокійно сілька спушити цю лінію і відійти. Але і так все гарно у них. Так, там МК собі придбав Екосейбер. Ну, Медуза має 10700. Має рівно тільки, скільки має МК, і на 1000 менше, ніж має на. Така Медуза не виграє, на жаль. Вона має мати на 5000 більше, ніж будь-який з ворожих корів, для того, аби реально просто піти і зламати всіх. Там з'являється Владмірс у Сент-Кінга. Дуже такий припакований у нас король піску. В нього і Вейл, в нього і Владмірс, в нього і Блінк. Він тобі може і зініціювати, додаткову шкоду виписати, і ауру дати. Ага, МК. МК там сфідив. Спіймали його тут три герої. Чудове вбивство. Там, до речі, стрік з нього впав. І стрік впав до кишені Nature's Prophet. Ну, також Владмірс і вихід до блискавки, я так розумію. Він собі хоче придбати Мейлшторм. А ні, він собі так вже придбав Мейлшторм і хоче виходити в пайпу. Пайпа — це необхідне придбання проти піку команди Friends, тому що там шкода від Джакіро, від Сенткінга просто якась космічна заходить. Пайп — це те, що треба для бійки. А що ти зробиш Назі? Тому що вона вже і в скаді планує собі. Я хотів би на ній побачити все ж таки Тараску якусь, ну я гадаю, що може і Тараска. Ну вона собі виходить поки що в скаді, ну ми, до речі, бачили, що коли вона заходила на хайграунд, то її там майже вбили. Тобто поки що її можна просаджувати, поки що є ресурси на це. Там знайшов нас Скорпіон Дізраптора, в соло його просто вбиває. Там ще й Джакіро зафіксував нас Дізраптора, аби нікуди він не дівся. Так, а ти бачиш, що у нас Veil of Discord є у Сент-Кінга, і він разом з Джакіро — це дуже імбово. Це реально смертельна зброя. Там якісь активні пінги йшли від, я так розумію, Медузи по Рошану, але трошки вона не вгадала інші плани у команди Friends. Вони вирішили забрати поки що Шрайн і потім вже запушити лінії, і вже якщо потім вийде, то йти на Рошана. Падає в нас топовий Шрайн, 15 тисяч переваги за командою Friends на 23-й. От той самий вихід на Кам'яноголового. Так, а ти бачиш, зараз буде ще і Блінк.
після Кам'яноголового у Енігми. І це вже буде дуже сильно. Так, ну от можливо навіть її не Блінк треба, можливо все ж таки Блекінг Бар, тому що Нага можна ініціювати, вона натискає сон, Енігма просто підходить на нозі і дає свій Блек Хол. Тобто Блінк їй не треба так вже прям от конче необхідний. А от Блекінг Бар, щоб Дізраптор не зміг збити, то це їй реально треба. Падає в нас Кам'яноголовий, забирає собі Нага, дуже неочікувано. Йдуть вони ламати центральну лінію команді Turbo Gaming. Під смоками виходять вони в мід. Що робити Назі не дуже зрозуміло. Так, підкопали вони... там когось, а це хто був взагалі? Це Пангольєр був? Він вирішив постояти і його вирішив відправити в таверну. За таке з'являється Батерфляй у Медузи. Це серйозний артефакт, подивимося, як вона його реалізує. Закидав на поки що Змійку. А Фуліон кріпів забрав, ти бачив, що він зробив? За кріп скіпав, чудова гра, але там все одно зараз ще немає там бекдору. Зараз впаде цей барак, прилетів Фуріон, закриває в спроти Нагу, Айспес не точний, впали такі бараки, Макрапіра просто на захист, і переходять вони на іншу сторону, точно так само демонтувати будівлі зверху. Так, на 25-й. Зараз вуконг команди пішли вбивати тавера. У них все ще є вуконг команд, у них все ще є комбінація Сон плюс Блек Хол, у них все ще є епіцентр. Пісок в нас вкрав Рубік, закрило дуже боляче, до речі, Назі, вона залишається без мани. Зараз з неї дропнуть Гіду, так, з неї дропнули Гіду. Айспес на відступ, і просто вони йдуть геть, якось зовсім без зубу вони віддали Егіду на Назі, просто відступають звідси, ну окей, вони вирішили грати вивірено, вони мають 18, вже 19 тисяч переваги на 25, у нас рахунок 5-23, щоб ви розуміли, наскільки розгромні в нас біки проходять для команди Turbo Gaming. Як ти казав, до речі, собі все ж таки придбала Enigma Blink, отже вона все ж таки хоче ініціювати. Ну подивимось, теж є в цьому сенс, там когось спіймав нас Пангольєр, просвітили, це вони ловили Сент-Кінга, там пішла сітка по Пангольєру, він гине, там статік шторм був на Медузу, епіцентр, ультує Медуза також, сон, ну окей, ультуй. Просто стоять вдвох вони. Тут ще є дифузить Нага Медузу, підкопують нас Медузу, Міднайт Пуль складеться, Блек Хол по двох героях від Медузи, чудовий, нема чим збити, просто, але там немає демеджу, її заберуть, Рубік нас вкрав Блек Хол, скастував по Назі, вбили Нагу, вбили Енігму, відбилися, слухай, Turbo Gaming чекали і відбилися, Медуза перетерпіла, і от тепер вже з двома такими артефактами йде, починає бійку. Але в неї зовсім мало мани, вкон команд під ноги кладеться, дифуз гарний, зараз Айспас ще й на ноги кладеться. Мінус також Медуза, неочікуваний і дуже-дуже ефективна контратака від Френдз. Не очікувала Медуза, що втративши двох своїх ключових героїв, підуть в атаку в нас Френдз, але вони таки це зробили. І от результат, мінус Медуза, 60 секунд її немає. І через буквально 10 секунд у нас воскреснуть Нага і Енігма, і можна піти вбивати байбеку Медузи, тому що якщо вона його все ж таки витратить, то це цілком можливо буде good game. Там вже полетів Фуріон кріпскіпати для того, аби не змогли зайти в нас Френдз, але Френдз і не збираються цього робити. Вони обставили Віжен, вони просто фармлять ворожий ліс. Тут прилетів в нас Енігма. Так, Енігма. І ти бачиш, що МК, вони дуже, команда Friends дуже полюбляють ще і Скаді, ще і МК у нас його збирає. І я, ні, він все ж таки передумав і збирає першим МКБ, що я йому і хотів сказати. Потрібно все ж таки це МКБ, тому що там бабочка робить свою справу і Медуза з Батерфляй це вже сильно. А чи Нага Сирена планує собі? Ні, Нага не планує собі МКБ, вона планує також собі Батерфляй взяти.
Може, все Так, ж ну, таки МКБ? Чи ні? очевидно, вона також хоче жити, хоче мати більше статів, більше ухилень. Вона каже: окей, в тебе є батерфляй, в мене є батерфляй, подивимось, хто кого вб'є. Тому що в мене ще є МК загрозливий, а в тебе є Фуріон, який має молнії і пайпу. Ну, такий, не зовсім він бойовий хлопець. Вихід в нього в М'йольнір, але цього також буде замало для того, аби щось вдіти. Тут, до речі, далеченько зайшла Медуза, можуть зараз спіймати. Сендкінг її не бачить, так би, можливо, підкопав. До речі, у Сендкінга є аганім. Там пішли Він пінги. копає на півкарти зараз. Так, Блінк, підкоп, Міднайт Пульс під ноги, Дізраптор загинув. Медуза вже повинна звідси натикати ТП, так вона і робить. Викликала ілюзії, прилетіла дефати свій Т3. Ну, потихеньку, оце кільце навколо шиї команди Turbo Gaming, воно звужується. Оце от облога їх хайграунду продовжується, нікуди далеко Френдз не відходять. Вони контролюють всю мапу, вони фармлять всі стаки, і Медуза може хіба що отак от кріпів з лейну фармити. От вже з'являється посох мап'ячого короля у, власне, самого мап'ячого короля. І виходить він також у Eye of Skadi. Буде такий щільний в нас МК. Подивимось, як тепер вони будуть битися. 22 тисячі все ж таки, і вони не заходять, вони дуже впевнено грають, але обережно все ж таки. І що, ждуть кам'яноголового, чи що ж? Чому вони не заходять зараз? Ну, очевидно, вони чекають ще одного кам'яноголового, дійсно, тому що не хочуть вони ризикувати, не розуміють, що Медуза це такий герой, який виграє один такий файт на базі, виграє другий, а потім просто піде і зламає тобі трон. Там спіймала нас, я так розумію, Фуріона, вдвох СК та Енігма. Він наразі намагається втекти. Тут вже його знаходить МК, нікуди ти вже не дінешся, друже. З палки просто відлітає він в таверну на До побачення. 75 секунд, так. Але в нього є байбек, і чи буде він байбекатись, подивимось там. Ух, МК. МК бере в нас дуже гарну руну зараз. І ми йдемо на Медузу. Так, до речі, Медуза зараз сама, її підкопують, натискає на здібність. Сон чудовий, вона зараз сама не зможе відсидітися. Проходить її Stone Gaze, ну все. Два дифуза, ось як вони працюють. Ти бачив десь її мана шилд? Бо я його десь загубив, чесно скажу. Я не бачив Просто він медузи зовсім. кудись. Реально, от. Ми чомусь її не побачили під руною подвійної шкоди, під МКБ, під двома дифузами. Там паралельно ще й загинув пан Пангольєр. Його енігма в соло забрали, так розумію, через Black Hole. Так, вона скастувала Black Hole, і там за допомогою Іделонів просто вбила цього Пангольєра. Ну ти бачиш, Нага це повна контра медузі. Вона ультує, а їй. А І їй взагалі бебек. все рівно. Так, там Так. повернули СК, СК в глімері, його не бачать, там свежбакл пішов, АСПС на переріз. Натискаються на три байбеки, без байбеків тепер зараз скори команди. Там форснувся Рубік, не зламав дерево, прилетів Фуріон. А отепер вони скинули МК, МК дуже довго в стані буде. Покотився в нас Пангольєр в Ольнстандері, ставить МК свою арену, дуже боляче не з Фуріону, Фуріон гине без байбеку. Ні, в нього був байбек, прошу пробачення, він повертається. Приходить тут Енігма, Міднайт Пульс складе під ноги Медузі. Там Айспес чудовий по Фуріону. Фуріон з байбеку, нагадаю, тепер ж точно його не буде. Він гине, там відкидується по Пангольєру. Пангольєр просто сюди звідси йде геть. Загинув лише один МК, якого скинули з гілок. І це все, що втратили в нас герої команди Френдз. В них не було сну Енігми, в них не було сну Наги, в них не було блекхолу, але, Боже, там ще й розібрали Енігму. Енігма, я так розумію, пішла, натиснула блекхол і загинула. Ой, блекхол. Рефрешер загинула за це, але це не важливо абсолютно, тому що вже впали останні Т3, вже падають бараки останні, зараз будуть проти мегакріпів. Нас битися гравці команди Turbo Gaming просто абсолютно на ігнорі. Нага п'є в нас бараки, падають бараки, Айспес на відступ, її ховають у глімер, натискають сон, зараз буде контратака. Ні, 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 просто, відходять. просто. А там когось глімпсанули, це Джекіро глімпсанули, глімп... Ну, Та навіть якщо Джекіро тут це така віддадуть. ціль.
А там навіть в них немає детекшену, а він тисне глімбер, тисне ТП, він це просто йде. Ну і що ж, тип... проти мегакріпів що робити? Ну Медуза дефає цих мегакріпів, у них є молнії у всіх, але чи потрібно? Може вже по лазерам пройтись? Як казав мій колега на минулих кваліфікаціях, є така функція, натискаєш консоль, пишеш Disconnect і починаєш наступну гру. От це найбільш вірогідний, так, найбільш вірогідний взагалі варіант виходу з цієї ситуації для команди Turbo Gaming. Там у Сенткінга з'являється ще й Шива, там когось Фуріон спіймав. Ні, Фуріона спіймали. Фуріона спіймали, ставить МК свою поляну, дифуз накидує по Фуріону, підкопують його, ставить Дизраптор. Боже, як йому боляче, з однієї палки він влітає в таверну, мінус 2, там все ще немає байбеку. Підчепили в нас на дифуза ще й Рубіка, він гине, байбек, Дизраптор, але що ж ти вдієш, хлопче, ти вже витратив всі свої кнопки, ти програв цю гру, на жаль. Там ну ще нема кріпів. Дисконект. Там Медуза, в неї є Stone Gaze, в неї там пішов Black Hole, в кого пішов Black Hole? В кріпів. Ага, там підкопали Медузу, ставиться Макропіра, ультує, епіцентр пішов від СК, йому дуже боляче, загинуло тут Дизраптор, Медуза все ще живе, Медуза натискає манту, натискає Stone Gaze, живе, там пішов Еул, від неї всі розбігаються, Айспес чудовий, вона звідси нікуди не дінеться, підходить тут ззади, позаду підходить Нага, просто вбиває. Вбиває Медузу, good game, well played, 34 хвилини знадобилося в нас команді Friends для того, аби знищити команду Turbo Gaming. 9-40 рахунок. 40 тисяч переваги. Ну, це щось. Я думаю, тепер ми Нагу побачимо в банах проти цієї команди 100%, тому що вони показали, що вони вміють і люблять грати з цим героєм. Ми поздравляємо команду Friends з виходом до фіналу цих відбіркових, а ми з вами незабаром знову почуємося на наступній.